Так, всім доброго дня. Хочу зняти такий коротенький обзор нашого комбайна John Deere 1085. Один акумулятор 190. Це тут була електромухта привода измельчителя. Воно накрилося. Ми зробили механічним таким. Опа. Натягує ремень, измельчитель включається. Тяга йде до привода включення молотарки. І одним речовим включаємо измельчитель молотарку. На гідростатики. Покажу в кабіні, поставили на датчик обороти вентилятора, показує. Зараз включу масу, покажу в кабіні. Так, в кабіні ми поставили електронне табло на обороти двигателя. Обороти барабану і обороти вентилятора теж регулюються. І ще поставили щотчик, считає гектари. Считає гектари, показує скорость. Так. Це пробіг показує, скорость показує. І общі гектари, що ще то є. Це пройдені гектари. Так, що ще тут така кабіна в нього. Магнітола, кондиціонер накрився, компресор поставили такий поки. Бункер 4-300 пшениці влазить, повний бункер. Так. Жатка 4,85 захват. А ось тут поставили цей індуктивний датчик, де показує нам скорость і зчитує гектари. На полуось зробили таку, щоб імпульси зчитували. Сюди поставили індуктивний датчик. Це така. Так. В общем, комбайн дуже хороший. Два сезони ми ним одробили вже. Нарікань, в принципі, нема ніяких. Молотили сою вчора, 27 августа 2017 року. Одна проблема в ньому, летять, буває, тут салінблоки стоять. Ось. І ось. Зараз ми поставили із поліуретану, але поки ще ходять. Цей рік були просто резинові, то міняли їх через кожні 20 гектар. Оце тут салінблоки, а тут стоять резинові втулки, які теж міняли ми їх цей рік. Цей рік поставили поліуретанові, то ходять добре. Це таке. Така підложка тут. Поставили циклон. Це такий двигатель шестициліндровий, 200 кінських сил.
Це жодка соняшникова. Переробили із Дона. По принципу Джон Грівс. Ми її купили 6 тисяч гривень, віддали за неї розкручену. Ліфтера були в нас. Зробили таку жаточку. Позавчора теж молотили соняшник. Працює дуже добре. Якщо Джон Грів стоїть порядка 200 тисяч гривень, то ця в нас вийшла десь 1015. Така жаточка. В роботі покажу, як будемо робити. Працює дуже добре. Робили привод мотовила з правої сторони через шнек. Переварили, де підчіпати до комбайна до наклонної. Так зробили. Так, зверху поставили сітку, щоб шляпи не вилітали. Він був. Тут теж проточили шківо, щоб збавити обороти на ніж, бо сильно великі обороти виходить в Джондіра проти Дона. Це така жаточка. Грузна, орош, щоб до неї не приступали. Дуже хороша жатка. Змельчителем. Це такий джунгір у нас. Включаємо. Вигрузка шнека достає на любу машину. Більше 4 метрів викидається шнек. Так, ну все, поки обзор закінчений.